Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють нині команди «Фактів» та «Вікон». Доброї вам ночі. Окупанти гатили по Азовсталі запалювальними снарядами з термітними кулями. Це підтвердили в офісі Генпрокурорки України. Ось на відео вогняні кулі летять на територію комбінату. Температура горіння таких снарядів приблизно 3000 градусів за Цельсієм. Вони призначені для ураження сил противника масовими осередками пожежі. Донецька обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом використання боєприпасів, що заборонені нормами міжнародного гуманітарного права. Близько 600 поранених нині перебуває на Азовсталі, 40 у дуже тяжкому стані. Про це повідомив командир 12-ї бригади Нацгвардії Денис Шлега у ефірі національного марафону. За його словами, захисникам Маріуполя бракує ліків та медичних інструментів. Росіяни застосовують проти українських військових усю можливу зброю та боєприпаси, у тому числі термічні бомби. Ми вже все подавали зі своїх індивідуальних аптечок в наш польовий шпиталь. Вони зранку працюють артилерією, танками, авіацією, потім намагаються зайти. Бувають, заходять, закріпляються в якихось будівлях, але наші захисники потім їх звідти вибивають або не пускають взагалі. Отак, так от ситуація проходить. Да, на деяких участках заводу противник є, ну це, скажімо так, поки що не суттєво, і ми тримаємося. Але самі розумієте, що тримаємося вже із останніх сил. Командування Збройних сил РФ намагається поповнити війська резервістами. За інформацією Генштабу, на полігонах у Воронезькій, Білгородській та Ростовській областях готують 2500 військових. Крім того, ворог посилено охороняє ділянки українсько-російського кордону в Курській та Білгородській областях. Звідти загарбники завдають ракетних ударів по Сумщині. Також ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії зіткнення. На Донеччині окупанти намагаються просунутися на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутському, Авдіївському та Курахівському напрямках. Натомість зазнають значних втрат у живій силі та техніці. Запеклі бої нині тривають поблизу Сєвєродонецька, у населеному пункті Тошківка та біля Бахмута. На Харківському напрямку окупанти намагаються стримати просування українських вояків до державного кордону. Для цього РФ використовує мобілізованих з ОРДЛО. Вороги також безуспішно намагалися наступати в районах Довгенького та Богородичного. Загарбники продовжують бити по Маріуполю. Росія і далі блокує підрозділи Збройних сил України в районі заводу «Азовсталь» та завдає масованих артилерійських та авіаційних ударів. Українські сили протиповітряної оборони напередодні збили кілька російських ракет. Одна з них летіла у бік Кропивницького, ще дві – на Львівщину. Про це повідомляють очільник Кіровоградської ОВА Андрій Рикович та повітряне командування «Захід». На Донеччині за добу росіяни обстріляли 11 населених пунктів. За інформацією голови ОВА, окупанти вбили 3 мирних жителів, ще 13 поранили. У поліції кажуть про 36 зруйнованих цивільних об'єктів – це житлові та промислові будинки, тягова електрична станція та медичний заклад. У Сєвєродонецьку на Луганщині росіяни вбили 2 людей. Як повідомляє голова військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай, їхні тіла знайшли під завалами житлового будинку лише на наступний день після масованих обстрілів міста. Також окупанти поцілили у лікарню Сєвєродонецька, поранено 9 цивільних. Медичну допомогу їм надали у розбитому медзакладі, який продовжує працювати. 2 людей, у тому числі 15-річний підліток, зазнали напередодні поранень під Чугуєвим на Харківщині. Під вогнем була також Золочівська громада, що на кордоні з Росією. Росіяни обстріляли евакуаційний автобус. Про це повідомив Сергій Гайдай, очільник Луганської військової адміністрації. Ось ви бачите фото людей, які в цей момент перебували у транспорті. Патрульні поліцейські евакуювали 10 мешканців Сєвєродонецька, з яких 4 – діти. На щастя, всі вижили. Гайдай наголосив, зараз ці люди у безпеці. Майже 100 приватних автівок з жителями Маріуполя та Мелітополя таки змогли вирватися з окупованих міст до Запоріжжя. Шлях завдовжки 220 кілометрів. Люди долали кілька діб. Росіяни зупиняли їх на всіх блокпостах. Зі слів тих, кому вдалося евакуюватися, загарбники відмовляли маріупольців та мелітопольців їхати на підконтрольну Україну території. А під час перевірок документів брали на кпини і відверто знущалися з тих, хто змушений був покинути свої домівки через обстріли російською армією. В окупованій Васильівці загарбники зробили з евакуаційної колони живий щит задля того, аби по них не вдарили наші військові.
Такое впечатление, что они просто нами прикрывались. Мандраж был, если честно. Они никого не слушают, они делают все только для себя, как сами считают нужно. Більше зброї вже на шляху до України. Про це після зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у своєму твіттері написав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Наступні поставки важкого озброєння він також обговорив з німецькими партнерами. Незабаром в Україну надійдуть самохідні артилерійські гаубиці, а військові Збройних сил України вже навчаються працювати з ними, повідомив міністр закордонних справ. За словами Кулеби, Німеччина нарешті зрозуміла, що російські енергоносії – це теж зброя, і почала активно просувати ембарго на нафту з РФ. Міністр закордонних справ також закликав офіційний Берлін сприяти Україні в приєднанні до Євросоюзу. Вибір перед німецькими елітами дуже простий. Або очолити цей процес і вписати свої імена в історію Європи, або це все одно станеться, але без вашого лідерства. Мені здається, що було б краще, якби ви стояли на чолі цього процесу. 89 з 90 гаубиць, які обіцяли надати Сполучені Штати Америки, вже в Україні. Нині на сторінці посольства США у Києві опублікували ось це відео. На ньому американська зброя у руках українських військових. Нагадаю, ці гаубиці мають назву М777 і звичайними снарядами можуть стріляти на відстань майже 25 кілометрів, а високоточними – до 40. Це озброєння – частина останнього з пакету допомоги Збройним силам України на суму 800 мільйонів доларів США. Україна може виграти війну з Росією, про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг і закликав Альянс збільшити військову допомогу нашій державі. Саме війна Росії в Україні стала одним з каталізаторів бажання Швеції та Фінляндії вступити в Альянс. Про те, як пройшла неформальна зустріч міністрів країн-членів НАТО у Берліні – далі в сюжеті. Швеція та Фінляндія практично одночасно ухвалили рішення про подання заявки на членство у НАТО. На цей крок обидві країни підштовхнула війна Росії в Україні. Сьогодні у нас історичний день. Фінляндія максимізує свою безпеку, і ця заява на членство не спрямована ні проти кого. Про перспективи вступу до Альянсу двох нових членів говорили і в Берліні. Там нині зібрались провідні дипломати 30 країн-членів НАТО. Саме вони і мають ратифікувати заяву на вступ. Те, що до Альянсу приймуть Фінляндію і Швецію, там не сумніваються. Щоправда, неоднозначна позиція у Туреччини. Як пояснив тамтешній міністр закордонних справ, турецький народ просить керівництво заблокувати їхній вступ. Бо ці країни підтримують курдів, яких Анкара вважає екстремістами. Більшість громадян Туреччини проти членства цих двох країн, які підтримують, зокрема, робітничу партію Курдистану, яка є терористичною організацією. Люди просять нас заблокувати їхній вступ. Нам потрібно поговорити про все це з союзниками НАТО. Заступник генсека НАТО Мірчі Джане, який і очолив зустріч дипломатів НАТО через хворобу генсека, переконаний, усі питання владнають і консенсус, зрештою, знайдуть. Про те, що Туреччина не чинитиме перешкод, заявив і Єнс Столтенберг, який вийшов на відеозв'язок. І зазначив, що до вступу в Альянс Швеції і Фінляндії військова присутність в Балтиці буде збільшена, щоб країни почувалися в безпеці. У тому, що Альянс швидко розгляне питання прийняття двох нових членів, переконана і міністерка закордонних справ Німеччини. Перед обличчям загарбницької війни Росії проти України кредо НАТО «один за всіх і всі за одного» стає ще важливішим. У світлі цієї драматичної ситуації два наших найближчих партнери розглядають можливість приєднатися до нас. У нинішньому середовищі безпеки це необхідно для зміцнення НАТО політично та військово. На порядку денному НАТО було і як зупинити агресію Росії в Україні. Міністерка Великої Британії Ліз Трас закликала Альянс прискорити перехід України на сучасне озброєння стандартів НАТО. Військову допомогу Україні і санкції проти Росії пообіцяв і держсекретар США Ентоні Блінкен. Кожен член Альянсу хоче якнайшвидше покласти край цій війні. Але ми однаково сповнені рішучості продовжувати нашу допомогу в безпеці України. Продовжувати наші санкції, експортний контроль і дипломатичний тиск на Росію до тих пір, поки це буде необхідно.
Раніше стриманий у своїх заявах генсек НАТО Єнс Столтенберг цього разу закликав світ продовжувати допомагати Україні зброєю. І заявив, цю війну з Росією Київ може виграти. Війна Росії в Україні триває не так, як планувала Москва. Їй не вдалося взяти Київ. Вони відступають з-під Харкова. Їхній великий наступ на Донбасі зупинився. Росія не досягає своїх стратегічних цілей. Україна може виграти цю війну. Українці самовіддано боронять свою батьківщину. Вже наприкінці червня у Мадриді пройде саміт НАТО, під час якого учасники Альянсу мають затвердити стратегічну концепцію, яка окреслює пріоритети Альянсу на найближчі роки. І як пише агентство Bloomberg, у документі назвуть поведінку Росії як пряму загрозу для Альянсу. А в попередній версії, опублікованій 2010 році, Росію згадували як партнера. Ярослава Марущенко, програма «Вік» на СТБ, марафон «Єдині новини». Зброя, фінансова підтримка для України і санкції проти Росії – ключові напрямки, щодо яких щодень працює українська влада. Президент України Володимир Зеленський опублікував вечірні звернення. У ньому наголосив, наступного тижня багато працюватиме із міжнародними партнерами. Зокрема, звертатиметься до парламентів європейських країн, які допомагають Україні. Працюємо для посилення санкцій проти Росії. Потрібно, щоб партнери щотижнево ухвалювали рішення, які обмежують зв'язки Росії зі світом. Окупанти мають відчувати підвищення ціни війни, для них відчувати постійно. Зараз першочергове – це нафтове ембарго. Якби в Москві не намагалися зірвати це рішення, час залежності Європи від російських енергоресурсів закінчується. І це не змінити. Не забули і про Маріуполь. Переговори, каже президент, продовжуються. Продовжуємо дуже складні і делікатні переговори, щоб врятувати наших людей з Маріуполя, з Азовсталі. Цим питанням займаємось щоденно і головне, щоб домовленості виконувалися. Музика опору. У Харкові напередодні ввечері відбувся перший з часів повномасштабного вторгнення рок-фестиваль. Щоправда, у бункері, розташованому у потрощеному російськими обстрілами Національному університеті імені Каразіна. До понівеченого російськими ракетами, танками та артилерією міста з'їхалися музиканти з гурту «Танок на Майдані Конго», які колись починали свою кар'єру в Харкові, лідер Океано Ельзи Святослав Вакарчук, а також музиканти, які нині у складі різних підрозділів тероборони та Збройних сил України захищають Харківщину від російської навали. Глядачами стали переважно волонтери та армійці. Я хочу, щоб мені на хвилину. Чуєте? Ні на хвилину. Поки вони там, не забували про те, що зараз наше завдання – визволити останнього українського солдата Маріуполя і звільнити останній метр української землі. Святослав Вакарчук, який цього дня святкував 47-й день народження, на прохання публіки заспівав, зокрема, нову пісню «Місто Марії», яку присвятив оборонцям Маріуполя. А у стінах на півзруйнованої Азовсталі пролунала Стефанія гурту «Калуш». Українські військові подякували за підтримку переможцям Євробачення. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Росіяни ж після перемоги України на Євробаченні готують чергові ракети для обстрілу Азовсталя. На вибухівці лишають ось такі цинічні надписи із цитатою лідера гурту і закликом про порятунок Маріуполя.
«Укрпошта» випустить марку, присвячену перемозі Калуша на Євробаченні. Очільник держпідприємства Ігор Смілянський пообіцяв погодити та пришвидшити випуск. На своїй фейсбук-сторінці він оприлюднив один із варіантів майбутньої марки, але остаточний дизайн погоджуватимуть із Євробаченням. Раніше «Укрпошта» уже випускала марки на честь попередніх українських переможниць пісенного конкурсу «Руслани» та «Джамали». Що ж, наш марафон триває і оновлений випуск новин всього за 15 хвилин.